Спортивний клуб «Немежа» на честь ювілейної виставки здійснив велопробіг із Тячева до Ужгорода. Стартує головна туристична подія Закарпаття із зустрічі марафонців. Ті передають естафету представникам влади. Керівники вітають учасників, у чергове наголошують – розвиток туризму серед пріоритетів у їхній діяльності. Доказом цього, зокрема, є цьогорічний тур «Євроцентр». Ми єдина область, яка представляє в Україні всі райони нашого краю, їх туристичний продукт. Це дуже добре. Я би бажав всім областям України, щоб в кожному районі областей наших в Україні був свій неповторний, оригінальний, конкурентоспроможний туристичний продукт. Із півсотні виставкових наметів кожен район Закарпаття презентує все, що може принести прибуток і славу. Ми рекламуємо туристичну інфраструктуру Берегівського району. Зокрема, зелений туризм, готелі цікавляться дуже, зокрема, Берегівським фестивалем, термальними водами, народними ремеслами. Виступи фолькових колективів, вироби народних умільців і гастрономічні шедеври на ярмарку відтворюють колорит різних куточків краю. Перед усіма цікавими відкривають винний і медовий шляхи Закарпаття. Свої потужності рекламують численні оздоровниці, готельно-ресторанні комплекси та, ясна річ, туристичні організації. Нам дуже важливо заявити про себе новим структурам, туристичним фірмам, туристичним бюро, які появилися на цьому ринку в останні 20, 10, 5, а можливо й цього року. Ось такі ярмарки, виставки-ярмарки і дають таку можливість заявити про себе. Надіємося на підписання угод про співпрацю. Окрім закарпатців, на виставковому майданчику представлені делегації з 9 областей України, а ще з Угорщини, Словаччини та Хорватії. Работаємо з туристичною фірмою із Ужгорода і неким туристичним фірмами із України. І так ми перший раз на так міжнародній виставці в Ужгороду. Красивий город і так є та виставка інтересантна. Перший раз ми і так думаємо, да будемо кожен год, як нас приятелі позовуть. У рамках тур Євроцентру 2011, що цей рік триває 4 дні, крім виставки ярмарку, також відбудуться дві міжнародні науково-практичні конференції, присвячені темам закарпатських туристичних маршрутів і туристичного менеджменту загалом.